У Коломийському районі відбулася 12-та сесія 8-го демократичного скликання. Від початку повномасштабного вторгнення депутати засідали вдруге. Зважаючи на воєнний стан у державі, Верховна Рада прийняла відповідний закон про роботу органів місцевого самоврядування у цей період. Але він більше стосується окупованих та оточених територій, тому наші громади працюють у звичному режимі. Цього разу слухали загальну інформацію від голів райради та райадміністрації, районної прокуратури та фінансового відділу. Попри звичний режим роботи, воєнна ситуація у державі свій відбиток таки залишає, каже голова районної ради Іван Угрин. Зараз особливу увагу приділяють волонтерській роботі, адже добрі партнери Коломийщини – це два польські повіти. З якими і Снятинська колишня, і Коломийська районна рада раніше мали партнерські стосунки, вони відгукнулися і виявили бажання нам надати якусь допомогу. Я думаю, що десь з десяток поїздок вже було. Різноманітна допомога. Це амуніція, це одяг, берці, технічні засоби, прилади нічного бачення, біноклі, інше. Так само для наших переселенців або для відправки туди на схід – це продукти харчування, і одяг, і медикаменти, прив'язувальні матеріали, багато-багато. Є зараз потреба автомобілі вантажні, і зараз мій заступник їздив у відрядження в Польщу, і там знайшов автомобілі, напевно, що будемо купляти тут спільно, скинувшись спільно, і будемо, напевно, брати. Стосовно роботи органів місцевого самоврядування, то наші громади працюють у звичному режимі. Щоправда, деякі питання протерміновані. Тому розглянули їх на цій сесії. Але ми маємо відповідно до закону їх розглянути, тому розглядаємо. Це є звіт голови Коломийської райдержадміністрації про виконання делегованих районною радою повноважень. Це питання, яке щороку повинно слухатися. Маємо так само звіт про виконання районного бюджету і за 2021 рік, і за перший квартал 2022 року виконання районних програм. У нас є три програми чинних. Це програма туризму, програма на виконання делегованих повноважень і програма розвитку місцевого самоврядування. Одночасно ми слухаємо інформацію прокурора про діяльність прокуратури на території району. На сесії подякували колегам-депутатам, які захищають нашу державу на передовій, вшанували пам'ять загиблих воїнів, вітали іменинників, а медиків з професійним святом. Медицина у нас завжди була чи мала би бути на передньому плані, тому що насправді це та галузь, до якої рано чи пізно кожен звертається, та сфера нашої діяльності. Тому я хочу щиро привітати всіх медиків з святом професійним, побажати кожному з них міцного здоров'я, наснаги на їхню добру працю. Голова адміністрації Любомир Глушков теж звітував про роботу. Цей звіт планувався до розгляду 24 лютого о 9 годині ранку. Але враховуючи те, що почалася збройна агресія Російської Федерації, звичайно, що були скасовані всі заходи на той час, і ми не планували найближчим часом повертатися до цього питання. Оскільки зараз ситуація трошки стабілізувалася, маємо можливість десь з вами вже зібратися, поговорити про те, яким життям живе Коломийський район. За останні роки перед війною було багато позитивних змін. Громади розвивалися, каже керівник. Тому згадати є про що. Це завершення процесу децентралізації, де до Коломийського району приєдналися Снятинський та Городенківський. Реалізували кілька проєктів, зокрема будівництво спортзалу у Королівці, який розпочала якраз Коломийська рада. Ініціатором був екс-голова Роман Дячук. Тепер це один з кращих спортивних закладів краю. Також є чим пишатися у галузі культури. Відремонтували та відкрили музей писанки, який готувався зустрічати туристів зі всього світу. За останні роки було багато уваги і медицині. Заклади реконструювали, наповнили медичним обладнанням. Стосовно освіти, то у 9-му ліцеї теж збудували великий спортивний зал. А закладам освіти купили 4 шкільні автобуси, меблі, ноутбуки. Але були і складні питання. Ми продовжували будівництво дороги Р-24, і ви знаєте, що в напрямку від Городенки до Коломиї фактично були завершені роботи. Частково ці були зроблені роботи вже на Коломийщині в районі села Мишин. І цього року ми мали завершити вже цю дорогу, фактично з'єднати з Коломийщиною це кільце Підкова та Карпатська, яка мала би рухатися від Коломиї через Косів, Верховину, на Ворохту і до Франківська, мала бути завершена.
прийде час і обов'язково все це буде зроблено. Минулого року ми відкривали нові амбулаторії, які добудували. Це амбулаторії сільської медицини і в селі Корнич, село Рудники, Стрільче, Задубрівці. Фактично всі вони зроблені. Одна амбулаторія чисто технічно не відкрита в зв'язку з тим, що розпочалася війна, але вони всі готові і всі будуть надавати послуги. Хочу сказати, що у нас також 13 нових автомобілів ми отримали було додатково для нашої сільської медицини. 161 новий кисневий концентратор. Дуже-дуже багато було зроблено за минулий рік. Ще більше, мабуть, ми були би зробили, і ми були, мали плани, націлені були на це, особливо по екології, будівництво нових дамб, будівництво очисних, завершення будівництва каналізаційних мереж, водопровідних мереж, це придбання нових шкільних автобусів, нових класів спеціалізованих. Але поки що ситуація змінилася кардинально в нашому житті, і сьогодні ми з вами вже повинні займатися трошки іншими питаннями. Це питання підтримки Збройних сил України. І ще раз хочу сказати, багато хто мені говорить, десь там доходять розмови, що вони трошки втомилися помагати, війна. То я хочу сказати, що ми не маємо з вами права втомлюватися. Тому що хлопці там на передовій точно не втомлюються. Можливо, вони внутрішньо втомилися, але вони не можуть показати це, що вони втомлені. Вони там мусять захищати нашу незалежність, нашу державність, на жаль, віддаючи своє життя. Тому наш обов'язок з вами бути тут твердим таким їхнім тилом, їхньою підтримкою, їхньою допомогою. І маємо зробити все можливе і неможливе, для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, скільки треба буде це робити.